Завершилась гра між командами Fiesta 2 та Phoenix Air. Перемогу здобула команда Phoenix Air з рахунком 3-1. Андрій, які враження, за рахунок чого змогли виграти сьогодні? Ну, сьогодні, мабуть, просто фарт був на нашій стороні, тому що суперники Fiesta 2, не знаю, навіть збився зі счету, скільки не раз попадали нам в штанги. Плюс за счет уверенной гри своего воротника. Воротник сегодня просто, ну, молодец. Спасал команду. Ну, только в конце, да, там пропустил. А так именно всю игру спасал. Не зря говорят, что воротник это пол команды. Спасибо ему. Видно было, что как бы и наша команда, и команда соперников не было основных игроков. Но, тем не менее, думаю, игра понравилась. Вся игра была в интриге. Спасибо как бы соперникам. Спасибо своей команде. Ну, а в высшей лиге надо собираться и стараться давать бой в каждой игре. Кого можете выделить в команде соперников, в своей команде? Свої, ви сказали, голкіпера, так понимаю. Воротник. Ну, в принципі, тут в футзалі виділяємо всю команду. І соперників теж всі грали як єдиний механізм. Ну, футзал, как бы, коли грають равні команди, виграє та команда, хто краще реалізовує свої моменти. Ну, сьогодні це були ми, как бы. Да. Добре, вітаємо вас, перемоги, бажаємо успіхів. Дякуємо.